Гибель наших солдатів під Волновахою тоді вперше сколихнула українське суспільство. Перше, чимало з нас усвідомили, розпочалася справжня війна. Одним з тих 17 бійців, яких привезли на Рівненщину з зони АТО, був Андрій Нечипорук, уроджений села Рідків на Радивилівщині. Бійця 51-ї механізованої бригади поховали у рідному селі 27 травня. Прощався з Андрієм не тільки сільський люд, а й птахи, доглядом за якими він захоплювався з дитинства. І от навіть якщо я помер, так, прилетів голуб, був цілих 40 днів. Цілих днів і не втікав, дикий голуб, просто дикий голуб на тві. І як от дошку ми відкривали там на тві, ніхто зразу не бачив, наче батюшка правити по нахиду на тві, з'явився голуб. І кружляв до тієї пори, зразу так нижче, все вище, вище, такі, такими колами робив на тіво. І аж, ну, аж піднімався до самого там, на тіво, який от так, два рази так заповнув. Так що то голуб являвся весь час на тіво. Також Андрій обожнював доглядати за кіньми, звик з братом та сестрою бути опорою для батьків. Хлопці в мене вміли все робити. Вони від того, що їсти, варити, і вони вміли закривати, ну все. Буквально все там на тіво, і їсти готувати, і все, всі консервацію він закривав був на тіво, от, і з дітьми на тіво, ну. Зважаючи на постійну зайнятість батьків, Андрію не раз доводилось перебирати на себе їхні обов'язки. Такою ж відданістю віддячувала йому і сестра Оксана. Приїжджав на збори батьківські. Весь час на тіво, щоб вона поступила, я постійно їздила на тіво. Весь час ну, на... дорога дуже далека, і мамі не можна було їздити в маршрутках, то Андрій був постійно на збори. Вічно сміялися, вчилися, що він мені як батько. А коли його забрали, я була з ним постійно. Всі 4 рази, які були під військкоматом, я була постійно і я його чекала, навіть коли проходили медогляд. На нього завжди могли покластись і близькі друзі. Що найбільше запам'яталося, це те, що він був доброзичливий до людей. Він поважав своїх товаришів, завжди був готовий прийти їм на допомогу. І оце, наприклад, головна його риса характеру – це доброта. Доброта. От таким я його запам'ятав. Він був дуже хорошим батьком. Зараз діти його ходять до нас до школи. Друзі його, однокласники, часто згадують дуже хорошим словом. Свого часу Андрій Нечипорук відслужив у прикордонних військах. Задовго до війни чоловік оселився у Рівному. 11 років пропрацював на Рівне Азоті. Сумлінно виховував двох доньок від першого шлюбу. Саме для онучок і намагалась добутись житла в обласному центрі матір Андрія, але наштовхнулась на неоднозначну реакцію місцевих чиновників. Коли я пішла до Хомка на тіво, ну, що хотіла на квартиру на тіво, він мені сказав на тіво, що дітям буде 18 років, хай тоді приходять і пишуть заяву. Це можна теж поставити на тіво. Я без мало що там не зірвалася і не сказала. Поки дітям буде 18 років, ви думаєте там бути? Врешті заяви на квартиру таки допомогли добрі люди. Однак не склалось поки що із обіцяною рідним загиблих учасників АТО землею, адже запропонували земельну ділянку під садівництво матері Андрія на території, що поруч з полігоном. Коли вже прийшла туди заява на тіво, голова жінка позвонила сама мені на тіво, вискає, ви знаєте, де Шубківська сільська рада? Я сказала, що ні, не знаю на тіво. Мені сказали, що десь близько Рівного. Вона сказала, що ми межуємося радом із полігоном, що ці землі, які виділяються ну, з тим сім'ям загиблих АТО на тіво, біля Тучинського полігону. Це вони десь під якимось лісом, закладбищем якимось на тіво, тею дорогою, як їхати на Тучинський полігон на тіво. Я зразу приїхала, написала відмову, що сказала, що я відмовляюся від такої землі, і щоб та земля, якщо буде мати навіть не, саму більшу цінність на тіво, що можна би її жменію продавати на тіво, чи як на тіво, що дідям вона не на тіво, то мені її не треба. Лариса Михайліна звернулася до обласної ради з проханням виділити земельну ділянку у іншому місті. Наразі її заява знаходиться на розгляді у чиновників. Донечки ж Андрія, школярки Люба та Марія, далекі від бюрократичних справ та політики, знають одне – для них татко завжди буде героєм. Для мене він завжди буде справжнім і живим. Юліана Тет, Ігор Прокопчук. Спеціально для проєкту «Ціна свободи».